Привіт! В цьому випуску ви побачите саму дорогу обігову монету України. А на цьому тижні ми з вами дізнаємось, скільки тисяч доларів за неї готові дати колекціонери України. Якщо тема монет України вам цікава, не забудьте підписатись на канал «Фартовий колекціонер» та поставити лайк. На днях на сайті електронних торгів Віоліті була виставлена дуже раритетна монетка 2 копійки 1992 року зі стягнутим вінком. Зараз ви побачите її більш детально та дізнаєтесь її особливість. Як я знаю, це вперше вона продається у відкритому форматі, бо монети такого рівня відразу потрапляють в колекції з заводу. Ну і в рідких випадках їх можна побачити на зустрічах колекціонерів в Києві у авторитетних колекціонерів. Ось ви бачите цю монетку 2 копійки 1992 року в каталозі Максима Загреби 2022 року. Згадки про цю монету є у книзі «Люлько. Перший монетний двір України». Монета зі стягнутим вінком потрапляла і в презентаційний набір. Ну, думаю, ця монета з ряду тих, які робили в 92-93 роках, коли тестувались різні метали та покриття монет. Ми бачимо, більше 1500 людей слідкує за цим лотом. Думаю, так ми можемо зрозуміти, скільки людей взагалі цікавляться темою обігових монет України саме зараз. Це не просто монетка. Це історія створення української державності, нашої грошової одиниці сучасної України. Посилання на лот я залишу у описі до цього відео. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, за скільки буде продана ця монетка. А ще хочу подякувати всім, хто долучився до мого збору на зимове військове взуття для ЗСУ. Ми зібрали 65 тисяч гривень. Відправлено 16 пар тактичних берців. Будемо продовжувати допомагати нашій армії. І слава Україні! До зустрічі в нових відео!